Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Інфраструктура спальних районів Харкова майже не пристосована для потреб людей з інвалідністю. Депутати міськради від блоку «Світличної разом» відзвітували перед харків'янами. Студенти Харківського національного університету будівництва та архітектури протестували проти приєднання до іншого вишу, а саме до Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Але обласна влада не звернула жодної уваги на цю акцію та жодної реакції від обласних чиновників не надійшло. Чим загрожує злиття вишів – далі в сюжеті. Скорочення викладацького складу, переведення на контракт учнів на бюджеті – такими є побоювання студентів та співробітників Харківського національного університету будівництва та архітектури з приводу об'єднання вишу із іншим закладом вищої освіти – університетом міського господарства імені Бекетова. І хоча виш, що поглине профільний архітектурний навчальний заклад і носить ім'я славетного харківського архітектора, але саме рівень архітектурної освіти, скоріш за все, знизиться, впевнені викладачі та студенти. В угоду каких-то недалеких людей, меркантильных людей, уничтожается будущее, по крайней мере, архитектурного образования в Украине. Это не громкие слова, но просто на самом деле так и есть. Обласна влада на чолі із виконуючим обов'язки голови облдержадміністрації Олександром Скакуном при цьому займає позицію невтручання. Хоча саме впливу владників і потребує освіта Харківщини. Під загрозою не тільки престиж освіти, яку здобувають майбутні архітектори у Харкові, а й взагалі існування професіоналів з деяких напрямків, наприклад, реставраторів. Преподаватели, на самом деле, нічого не теряють, тому що разом зі студентами у інших вузах росте нагрузка, навчальна нагрузка, і викладачі теж будуть мати свою роботу. Когось не візьмуть, хто був занадто бунтівним. Більш всього, це втрачають студенти. Бо, по-перше, вони поступали в вуз, який є за рейтингом архітектурної спеціальності другим після Київського будівельного, а отримують диплом вуза, якого в цьому рейтингу зовсім не було. Більш того, тут велика купа іноземців, для яких, я розумію, потрібно буде теж якісь рішення. Бо диплом ХНУБа, він котирується у світі. Диплом ХІІКСа зовсім сумнівний. Через брак фінансування керівництво університету будівництва та архітектури у травні місяці звернулося до колективу НТУ ХПІ із проханням приєднатися до них. Рішення було підтримане тамтешньою вченою радою. Але і сам ХПІ теж ледве зводить кінці з кінцями. Викладачів скорочують чи переводять на 0,75 ставки. А тим часом, замість того, аби рятувати харківські виші і зберігати Харківщину як науковий та студентський центр, виділяючи додаткове фінансування, в обладміністрації спрямовують мільйони гривень на власний піар. Світлана Сухомлин, вечірні новини. Сьогодні Міжнародний день людей з інвалідністю. Тож журналісти вечірніх новин вирішили з'ясувати, наскільки інфраструктура, зокрема спальних районів Харкова, пристосована для потреб людей із особливими потребами. Ми відправились на прогулянку районом разом із людиною на візочку. Паралімпійська чемпіонка Людмила Павленко показала, які перешкоди їй доводиться долати щодня. Докладніше – далі в сюжеті. Людмила Павленко – призер зимових паралімпійських ігор у Турині та Ванкувері, чемпіонка зимових паралімпійських ігор у Сочі, багаторазова чемпіонка та призер чемпіонатів та кубків світу у лижних гонках та біатлоні. Спортсменка мешкає у Харкові у районі Нових Домів. Питання облаштування пандусів та відремонтованих тротуарів є для неї життєво важливим, адже це запорука її можливості нормального життя. Я мама двох дітей, так? Що ми робимо? Що робить мама? Відвідує дошкільні навчальні заклади, клуби, розвиваючі якісь заклади. Тобто, по-перше, в нашому районі не вистачає адаптованих шкіл. Я навіть не знаю, в якій школі
є пандус. Якщо брати пересування по тротуарах, так, вони дуже в аварійному стані. По лівій стороні взагалі неможливо пересуватися. Тільки що ми бачили це на відео. Тобто там ями, тріщини, високий бордюр. Там, якщо людина і зможе справитися з цим, то це завдасть великої шкоди для хребта, по-перше, по-друге, саме для візка. Паралімпійська чемпіонка каже, вартість найпростішого інвалідного візочка складає близько 6 тисяч гривень. Візки, що оснащені електроприводом, взагалі сягають 200 тисяч і більше. Але зруйновані тротуари, пандуси, що будуються не за стандартами, та високі бордюри псують дороговартісне обладнання. А коштів у людей з інвалідністю здебільшого і так не вистачає. Вони усі дуже швидко зношуються, коли ми стаємо на баланс, із бордюру скакаємо, тобто це шкода для колес, так, для шин, для камер. Коли ми їдемо по тріщинам, це просто додає великої шкоди амортизації підшипникам і так далі. Шохідний перехід біля мого дому. Ним я користуюсь постійно і вже пристосувалась. Тобто я спускаюсь, коли візок ставлю на баланс. Коли заїжджаю туди, то теж у мене є така певна можливість заскочити із розгону на цей бордюрний камінь. Але ж штука в тому, що, як я люблю говорити, все в залежності від травми. На крісло-колісному, який з електроприводом, це в принципі неможливо зробити. Або із високим рівнем враження хребта. В цілому, паралімпійська чемпіонка намагається позитивно ставитися до ситуації і бачити більше хорошого, ніж проблем. Каже, в районі є кілька доступних аптек, супермаркет, добре облаштовані парки. Але спортсменка каже, що існує ще багато невирішених питань. І без уваги влади до існуючих проблем з інфраструктурою нічого не зрушить зі свого місця. Я вже сказала, це навчальні заклади і тротуари. Ольга Сітковська, Євген Карпенко. Вечірні новини. Звіт депутата перед виборцями – це те, що повинен робити регулярно народний обранець. Проте, на жаль, не кожен з депутатів ставиться до свого обов'язку відповідально. Чого не можна сказати про депутатів від блоку «Світличної разом»? Зокрема, представники політичної сили, які працюють в Харківській міській раді, розповіли про свою діяльність протягом року. В Харківській міській раді представлено 6 депутатів від блоку «Світличної разом». Вони ведуть активну роботу і приносять конкретну користь жителям міста. Як говорять самі депутати, за рік роботи їм є що розповісти. Тому за круглим столом з виборцями та представниками громадськості мова йшла про проблемні питання міста та шляхи їх вирішення. Так, прикладом, Олександр Абрамов опікується соціальними питаннями та питаннями охорони здоров'я. Я представляв, захищав інтереси хворих на цукровий діабет. І я намагався сунути з місця хоча б на трохи питання захисту і взагалі лікування орфанних хворих. І, на жаль, ось ці дві категорії, орфанні хворі, ці хворі на цукровий діабет, у нас в Харкові були дуже мало отримували допомоги і захисту саме від міста. За моєю ініціативою було розглянута пропозиція на комісії постійної щодо покриття фінансування на хворих на цукровий діабет на 100%. Комісія єдиногласно підтримала це. Це питання пішло до фінансового відділу, там були зроблені відповідні розрахунки. І в лютому місяці проголосовано було Харківською міською радою додаткове виділення 10 мільйонів гривень на те, що було 100% покриття потреб хворих на цукровий діабет. Ігор Черняк вже має депутатський досвід. Це його друга каденція в міській раді. Тому опікується одразу кількома напрямками життєдіяльності міста. Зокрема, захистом прав підприємців. Спеціалістами блоку «Світличної разом» було розроблено пакет пропозицій щодо зменшення податкового навантаження на бізнес. І більшість з цих пропозицій було підтримано депутатами міської ради. Також Черняк разом з колегами намагається навести лад у генеральному плані міста.
Найбільш показовий приклад – це проспект Науки біля метро «Ботанічний сад». Там протягом 12 років була перегороджена взагалі і пішохідна частина проспекту Науки, і була перегороджена одна з полос руху по самому проспекту. І все ж таки ми цю тему піднімали неодноразово, домоглися того, що буквально там за два тижні до виборів було демонтовано паркан, який стояв раніше, звільнено частину проїжджу, відновився рух, звільнено відповідно частину пішохідного тротуару. Окрім того, Ігор Черняк опікується питаннями юридичного характеру, регламенту міської ради, спорту та захисту прав дітей. Дмитро Булах також має попередній депутатський досвід, але в обласній раді. В міській раді в складі блоку «Світличний разом» займається юридичними питаннями. Ми працюємо в тому, що в публічних просторах в якості, наприклад, газонів в скверах міста Харкова, щоб як в Європі нас можна було влітку сидіти і проводити дозвілля на газонах, а не так, як зараз там ганяють якісь охоронці по всьому місту, не можна фактично користуватися газоном. І вже Ігор Терехов не в останню чергу через наше адвокатування перед виборами заявив, що це так буде надалі з наступного року. Також я особисто займаюся питаннями транспорту. Зараз нагальна проблема збереження трамвайної, повноцінного трамваю Навесніна на спуску Журавлівському. Там є проблеми, це все ще в динаміці. Хочу також зазначити, що нещодавно був круглий стіл щодо транспорту, де в тому числі по моїй ініціативі, по ініціативі моїх колег, сподіваюся, в наступному році все ж таки, це публічно вже проговорено, в нашому метро з'являться зворотній відлік, а не відлік з того моменту, коли поїхав поїзд. Також буде введений розклад руху громадського транспорту, він буде публічний, він буде на зупинках, він буде в онлайні. Дмитро Булах опікується питанням благоустрою міста та його виглядом, зокрема тим, аби місто не перевантажували рекламними екранами. Тетяна Шталь – єдина жінка у фракції «Блок Світличний разом» в міській раді. Вона опікується питаннями розвитку освіти у місті Харкові. Заслуга нашої фракції, ми особисто мали безпосередньо наш голова фракції, який сьогодні відсутній, і я, і в цілому фракція. Ми мали безпосереднє відношення, то навіть в народі їх назвали надбавки Бабичева. Так, до сьогоднішнього дня, як це не странно звучить, але місто Харків, місто викладачів, школ, ліцеїв, гімназій, наші викладачі за престижність отримували лише 5% за престижність праці. З цього навчального року, з 1 вересня, наші викладачі за нашою ініціативою отримують вже 15% надбавку за престижність праці. Тут є куди рости. Окрім того, наразі Тетяна Шталь занепокоєна рівнем освіти школярів. Враховуючи карантинні умови, дистанційна освіта та змішана форма дали свої негативні результати. Максим Радченко займається питаннями підтримки бізнесу та ефективної роботи комунальних підприємств. Ми на початку ще минулого року зробили громадську організацію «Фопразом.ua», яка займається якраз захистом і підтримкою мікро- і малого бізнесу. За нашу ініціативу була створена міжфракційне депутатське об'єднання «Бізнес разом». І це та платформа, яка буде нас об'єднувати для того, щоб Харків все ж таки був як і студентське, як і молодіжне місто, так і місце підприємців. І, в принципі, за нашу ініціативу була ще й зроблена кортрада з підтримки підприємства при Харківському міському голові. Це такий інструментарій, який, в принципі, нам дав змогу якісь питання вирішувати. Мікробізнес в Харкові отримав там по 2000 гривень теж за період локдаунів. Мікробізнес ми звільнили від оренди в період пандемії. Ми запустили програму по відшкодуванню процентних ставок по комерційним кредитам. Харків'яни, які прийшли заслухати звіти депутатів блоку «Світличний разом», певні, що така практика повинна бути регулярною і не лише проводитись однією політичною силою. Зустріч стала не просто формальною якоюсь зустрічю, звітом, якісь цифри сухі, але це зустріч наповнена обґрунтованими, цікавими фактами, інформацією. Почули не тільки звіт про здійснену діяльність, а почули ініціативу, почули бажання, почули бачення розвитку нашого міста.
Це дуже приємно, що фракція блоку Світличної в міської раді, вона спілкується з громадськістю, вона представляє інтереси суспільства в міській раді, вона спілкується, вона відверта до спілкування, і це вражає. Перш за все, зустріч корисна з самого факту, що відбулася така зустріч, тому що, як я вже зазначав, дуже важко добитись колегіального якогось рішення. Коли ти розмовляєш з одним з депутатів, то це не факт, що його підтримують його навіть колеги по фракції. Тому з огляду на те, що ми зустрічалися з усією фракцією, є сподівання, що ми будемо почуті, і депутат, який є для нас зв'язковою ланкою, буде підтриманий всіма учасниками їхньої фракції. Депутати блоку Світличної разом планують проводити подібні зустрічі з громадськістю не лише раз на рік, а набагато частіше. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. І вже зараз до нашого ефіру приєднується політичний експерт Максим Гончаренко. Пане Максиме, добрий вечір, вітаю вас. Доброго вечора. Депутати міськради від фракції «Блок Світличної разом» прозвітували про свою діяльність перед виборцями. Чому, на ваш погляд, «Блок Світличної» чи не єдина фракція, яка це зробила? Дивіться, для політичних партій і взагалі для політичних сил є характерним звітувати перед людьми, адже це ще один засіб показати, що вони роблять щось гарне для усієї громади, для усієї нашої спільноти Харківщини. Тобто це нормальний політичний процес і це дуже вагомий та сильний політичний інструмент. Він вагоміший за будь-який надуманий піар, за який він там платять гроші, та який натягується на вже якісь маючись досягнення. Те, що блок Світличної звітує регулярно перед людьми, робить йому тільки таку велику серйозну послугу, адже люди розуміють, що ця партія є дієвою, вона реалізує свої прямі функції, вона допомагає людям і реалізує свою програму. Питання полягає лише у тому, чому інші партії не роблять так за цим самим прикладом і не дотримуються такого ж принципу, тобто не мають регулярної комунікації з людьми, не мають регулярних звітів і регулярної практики зворотнього зв'язку зі своїми власними виборцями. І для нас, як для громадян, для експертної спільноти, це може казати лише про те, що реальних досягнень у тих партій не дуже сильно і багато. Якщо ми подивимося тому ретроспективу, то ми бачимо, що дуже багато питань, які виносилися як такі флагманські деякими політичними діячами та партіями, вони були не стільки їхньою заслугою, скільки або планом з центру, це були плани центральної влади, беремо там, наприклад, ті ж шматочки великого будівництва, беремо теми, які розроблялося в нашій області багато-багато років, але були приписані якомусь з наших очільників. Ми можемо взяти, там, наприклад, вирішення якихось поточних питань, які не вирішуються ефективно, наприклад, та ж сама ковід-криза, та ж сама криза з виплатою заробітних плат. Тобто, чому немає такої всебічної комунікації, ну тому що немає таких собі всебічних досягнень. Якщо у партії вони є, вона їх висвітлює охоче, що ми зараз і бачимо на прикладі того ж самого блоку Світличних. А наскільки така практика є дієвою для того, аби дізнатися про проблеми, що турбують харків'ян, а не лише сказати про те, що зроблено? А ви не знайдете взагалі практики дієвішої, ніж зворотній зв'язок. Тобто партія може звітувати про те, що вона зробила, і отримувати зв'язок з громадою, що ще треба зробити, або реакцію на свої власні дії. І це є найбільш ефективним засобом комунікації, тому що партія, яка діє на осліп, вона діє апріорі неефективно. Для нормальних представників людей нормально з цими людьми комунікувати. На жаль, це зараз поодинокі випадки, і ми не можемо казати, що це є такою системною практикою, що в нас кожна партія так сумлінно працює. Але це було б добре, якщо б це увійшло у таку нашу повсякденну практику, бо, як я вважаю, більшість наших політичних сил живе у такому собі політичному вакуумі. Тобто в них є певні прибічники, певні там прихильники, активісти, інші люди, які їх підтримують безумовно, а інших вони не чують.
Тобто в нас немає інституту почути опонента, почути протилежну точку зору, почути, мабуть, критику з боку громади. І якщо партія наважується на таку пряму комунікацію, і її політичні лідери, її політичні представники регулярно комунікують із людьми, то ця партія має образ сильної політичної сили. Тобто це рухи сильної партії і це рухи сильної ідеї, яка здатна змінюватися і здатна розуміти, що від неї бажає громада. На жаль, це зараз, як я вже казав, випадки поодинокі. Якщо це стане нормальною практикою для усіх, то і наша політична система, і наша область стане трішки більш відкритою, трішки більш орієнтованою на людей, чого ми з вами, я вважаю, і прагнемо. Пане Максиме, дякую вам за вашу думку та коментарі. До наступних включень. Гарного вам вечора. Нашим глядачам нагадаю, що ми мали пряму мову з політичним експертом Максимом Гончаренко. Сьогодні день народження видатного філософа та мандрівника Григорія Сковороди. Від дня народження поета, байкаря та педагога пройшло 299 років. З 1759 року життя Сковороди було тісно пов'язане із Харківщиною. На честь цієї видатної людини названий населений пункт у Харківській області – Сковородинівка. Наразі у Сковородинівці Богодухівського району знаходиться унікальний музейний комплекс, що розташований в садибі, де філософ провів останні дні свого життя. Могила філософа знаходиться також неподалік. Наступного року Харківщина відзначатиме 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. З цього приводу народна депутатка України Юлія Світлична зробила допис на своїй сторінці у Фейсбук. Якби Григорій Сковорода жив в наші часи, ми б називали його вундеркіндом, хіпстером, коучем, вчителем, новатором або мандрівним блогером. А кожне його слово так само відгукувалося б в серцях, як і 3 століття тому. Не шукай щастя за морем. Чудова порада. Відкриваємо відлік до 300-річчя видатного земляка, яке святкуватимемо в цей день через рік. Народна депутатка України Юлія Світлична. Дивіться далі у вечірніх новинах. 44 людини померли за добу від коронавірусу у Харківській області. У Харківському національному університеті радіоелектроніки стартував україно-американський проєкт. 44 людини померли за добу від коронавірусу у Харківській області. За цим показником регіон наразі на 3-му місці в Україні. Зростає і захворюваність на коронавірус. За добу, що минула, ковід підтвердився у 555 жителів Харківщини. З початку пандемії у Харківській області зафіксовано майже 236,5 тисяч випадків захворювання коронавірусом. Хвороба забрала життя 5790 жителів регіону. Харківська область наразі перебуває у жовтій зоні карантину. Міжнародна співпраця у сфері новітніх технологій. У Харківському національному університеті радіоелектроніки стартував україно-американський проєкт, мета якого – захист мереж 5G. Тобто, фактично, проєкт – це внесок у кібербезпеку всієї держави. Запуск мереж 5G в Україні планується вже наступного року. Що передбачає проєкт та хто став його учасником – дивіться далі. Партнерами проєкту «Квантові технології захисту 5G-мереж» є Харківський національний університет радіоелектроніки і університет Колорадо Спрінгс США. Фінансується проєкт Держдепартаментом Сполучених Штатів Америки. Співкерівник цього починання – професор університету Колорадо Спрінгс, член правління Інституту кібербезпеки Силіконової доліни Санг Юн Чанг. Він приїхав до Харкова, спілкується з українськими колегами з ХНУРИ, учасниками проєкту. Проєкт – це про квантову криптографію. Цей проект про квантову криптографію. Він щодо всього, що стосується цієї теми. Мета цього проекту – підготовка до квантум ери, яка має настати в майбутньому. Наша ціль – це також захист проти атак, які можуть бути під час цього процесу встановлення цієї криптографічної ери в майбутньому. У рамках проєкту планується розробка програмного продукту для захисту мереж 5G. У низці країн вони вже доступні. В Україні запустити 5G планують наступного року. Такі зміни потрібно зустрічати у всеозброєнні. Ті криптосистеми, які зараз використовуються в банківській сфері, в сфері електронного документообігу, після створення квантових комп'ютерів виникає велика загроза щодо їх стійкості.
І зараз всі науковці практично працюють над тим, щоб створити більш удосконалені системи, які були б стійкі до такого квантового криптоаналізу. У рамках даного проєкту вже визначені завдання для української і американської груп. Його учасниками є як досвідчені, так і молоді науковці, зокрема, аспіранти і студенти. Проєкт передбачає спільні наукові дослідження і публікації за їх підсумками у визнаних у світі наукових журналах та участь у конференціях. Наприклад, от наша одна з наших публікацій прийнята була на конференції у Силіконовій долині. І наші представники на початку грудня будуть там робити доповідь про проміжні результати цього проєкту. А наш партнер американський також є членом з інститутів Силіконової долини. І бачите, завдяки таким проєктам ми виходимо на якісно новий рівень. Проєкт планується реалізувати протягом року. Ірина Дергусова, Дмитро Шаталов, Вечірні новини. Такими були основні події цієї п'ятниці. І на сам кінець до погоди. Ці вихідні обіцяють бути хмарними, проте опадів не очікується. Температура коливатиметься в межах від 6 градусів тепла в день до мінус 4 вночі. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо вам про основні події цього тижня в підсумковому випуску новин. А зараз я бажаю вам гарних вихідних, бережіть себе та на все добре.